Доброго дня, високоповажне товариство, гості. Надзвичайно приємно сьогодні вас вітати в Чернівецькій області і особливо у цьому залі, і в цьому закладі, в цьому приміщенні. І я думаю, що це не випадковість. Тут завжди приймалися мудрі рішення. І як Микола Томенко завжди каже, приємна така аура позитивна, то я думаю, що сьогодні обговорення того дуже важливого питання – це поводження з побутовими відходами, яка є надзвичайно великою проблемою на сьогоднішній день не тільки в області і Україні, а і в цілому світі, хоча, звичайно, є різниця, як це проводиться в нас, в Україні і в європейських державах. Тому я вважаю, що і думаю, що сьогодні обговорення цього дуже важливого питання буде прийняти мудре рішення, яке піде на користь Україні, області і людству. Вітаю всіх і плідної роботи нам всім. Дякую. Іван Миколаївич Мовчан, голова обласної ради. Доброго дня, шановні гості, шановні депутати народні присутні, шановні організатори сьогоднішньої наради, круглого столу. Хотів сказати, що сьогодні питання екології дуже є важливим питанням. І, мабуть, на часі сьогодні нам всім зробити все, що можливо, для того, щоб максимально це питання було вирішено. Я щойно повернувся з Сполучених Штатів Америки, де був також на молитовному сніданку. І також зрозумів, що весь світ завжди турбується питання екології. Вони вирішили це питання дещо раніше, але коли у наших державах ще залишається це питання відкрите, то, звісно, турбують всіх, коли нарешті ми почнемо з вами якісь конкретні проекти по вирішенню утилізації сміття і тому подібне. Тому я вважаю, що сьогоднішня зустріч принесе користь для всієї громади, для всієї нашої держави. І так як сьогодні є присутні багато і народних депутатів, думаю, що це питання також буде вирішено на рівні Верховної Ради, на рівні законодавства України. Дякую. Дякую. Заступник міського голови Георгій Миколенко. Доброго дня всім. Я дякую народним депутатам, що вони обрали місто Чернівці для проведення такого заходу. Враховуючи те, що місто є одним із першопроходців в плані організації роботи з вивезенням твердих побутових відходів, маючи на сьогоднішній день сміттєсортувальний завод, який, на превеликий жаль, не працює на ту потужність, яку ми хотіли. Ми надіємося, що після обговорення сьогодні важливих питань і, можливо, прийняття відповідного рішення Верховної Ради, запрацює у нас і друга лінія, і ми відчуємо, що місто стане чистішим і екологічно, і санітарно, і ситуація піде тільки на покращення і благополуччя наших краян. Дякую. Пане Миколо Томенко, прошу вас. Шановні колеги, радий бути в Чернівцях, в університеті, в цьому залі. Я цей унікальний об'єкт пропагував в свій час як ведучий програми «Сім чудес України». І з цього залу так само розповідав про унікальність цього об'єкту. Радий, що ми починаємо боротися з країною сміття, з об'єкту, який є одним з семи чудес України. Тут присутні практично депутати практично всіх фракцій,
які делегували своїх представників в такий авторський колектив. На сьогодні виглядає ситуація таким чином. Біля 20 депутатів з різних фракцій почали роботу. Дуже непросту роботу, дуже конфліктну роботу, щоб ви розуміли, пов'язану з тим, щоб з одного боку показати, що таке ситуація з сміттям в Україні, і подумати над шляхами, як нам рухатися до того, щоб ставати цивілізованою країною. Одну цифру вам тільки назву. Біля 33 тисяч у нас несанкціонованих сміттєзвалищ. Біля 33 тисяч. Якщо взяти регіон, от Буковину, тут поряд Галичину і так далі, то об'єкти наші рекреаційні, туристичні і так далі, ну це катастрофа не тільки з точки зору якості життя людини, і це зрозуміло з точки зору якості життя людини, скільки з точки зору і можливих напрямків роботи по оздоровленню, по туризму і так далі. На сьогодні в силу різних обставин Україна не визначилась з моделлю, як ми працюємо. Ці обставини я не буду на круглому столі, на дискусії ми до них повернемося. Ми зараз хочемо, наш авторський колектив, три законопроекти наші презентувати, і ми готові до компромісу в тій частині, що ще зареєстрована низка законопроектів, щоб ви розуміли. Загально десь там біля 10 законопроектів, які так чи інакше стосуються проблеми побутових відходів. Але ключові речі, які я хочу сказати, чому ми напросилися до міської влади, тому що я абсолютно переконаний, що наш ключовий союзник – це місцева влада і місцеве самоврядування. Тому що все рівно на них відповідальність. Вони відповідають, і в кінці кінців до них люди приходять і говорять, що, як переробити, як вивезти, як навести порядок сміттям. І наша концепція, якщо в двох словах, значить, це зробити такий спосіб, щоб гроші спеціально під цю тему прийшли до місцевої влади, і місцева влада мала з чого виконувати свої повноваження. От в двох словах, якщо пояснити логіку наших законопроєктів. Ми детальніше будемо пояснювати це пізніше. Ми чесно хочемо сказати, що в нас є серйозні дискусії із бізнесом і великим бізнесом, який займається, умовно кажучи, упаковкою. Значить, вони тримають таку позицію, що вони хочуть без держави і якимось чином впливати на цю ситуацію. Я завжди їм кажу, що от ви 25-й рік шукаєте цю модель, а сміттєзвалищ збільшується в геометричній прогресії України. Тобто, очевидно, треба, щоб і держава вже взялася за справу, і ми через законодавчі речі визначили сам механізм. А механізм, для, як ми пропонуємо, зрозумілий. Тобто, це не несправедливі гроші через житлово-комунальні послуги, вони несправедливі, тому що незалежно від того, скільки ви викидаєте сміття, ви платите приблизно одну ту саму суму, а щоб все-таки думати про спеціальний податок, який буде нараховуватися в залежності від кількості спожитої вами упаковки. І тут ми ведемо дискусію, готові на всі компроміси, тому що я абсолютно переконаний, що якщо ми не почнемо стартувати з цього року, а з наступного бюджету цей податок не появиться, значить, ми ніколи не стартуємо. Тому що там можуть, значить, якісь вибори, там ще якась біда, там ще якась біда і так далі. Тобто ми мусимо чітко сказати, що 1 січня 2017 року, значить, ми повинні мати гроші в місцевих бюджетах на те, щоб зробити переробку, по-перше, галузю, яка приносить кошти. По-друге, із побутових відходів ще і дати можливість підсилити нашу енергетичну незалежність, бо теж елемент енергії і так далі. І, звичайно, очистити країну, зробити її чистою. Ви знаєте наші зобов'язання, ми, напевно, їх будемо ще відтягувати. У нас є зобов'язання по європейських угодах, де ми 20-й рік, 25-й рік, де ми взагалі мусимо відійти від методу закопування всього, що завгодно, так мити, в землю. Тому я переконаний, що у співпраці з системою місцевої влади, особливо такого регіону, як Буковина, нам вдасться депутатів і бізнес переконати в необхідності от такої, я б сказав, державницької системи. Тому що держава втручається в цю систему, вона контролює надходження грошей, захищає ці гроші, які приходять в місцеві
місцевий бюджет, і з місцевого бюджету витрачається виключно на переробку сміття. Сьогодні будемо вести дискусію, сподіваюся, що ми тут отримаємо підтримку, будемо рухатися по країні і отримати підтримку інших місцевих влад. І план наш такий, що ми хочемо все-таки дійти до узгоджених законопроєктів, щоб це був один блок, чи не це буде 4 законопроєкти. Один буде загальний про відходи, такий бланковий, де буде термінологія європейська. Один буде із оцих трьох, який ми зараз, один стосуватиметься податкового кодексу, один стосуватиметься бюджетного кодексу, один стосуватиметься загальної процедури переробки відходів. Тобто, от щоб ці 4 законопроекти, наш колектив 20, хай буде 30 людей, щоб він перекочував під кожний законопроект, і щоб ми домовилися, щоб не було там 10 альтернативних законопроєктів, тому що ви розумієте, якщо буде 10 альтернативних, ми нічого не прийдемо, як завжди. Тому сподіваюся, що наша конструктивна робота посприяє тому, що ми почнемо, оголосимо війну, мовно кажучи, сміттю, і почнемо очищати Україну від сміття. Дякую. Дякую. Шановні колеги, чи є у вас запитання до нашого розповідати? Прошу вас. Функції, що ми залишаємо сміття, правило виходять. Правило, наскільки є сміття, немає світі переробного заводу. Якщо ми говоримо про це, і про, якщо ми вже говоримо про реалізацію цих законопроєктів, про які ми говорили, то наскільки реально, що в тих судочках, які є між депутатами і на рівні міст, і на рівні в усіх містах, і в тому числі Верховній Раді, що це реально реалізувати? Тому що, на жаль, те, що ми бачимо на сьогодні, чи вдасться, попри всі ці непорозуміння між депутатами, реалізовувати такі проекти на ваш рівень? Я не бачу конфліктів у парламенті між різними фракціями, урядом, парламентом чи президентом, коли йдеться про якість життя людини, коли йдеться про принципові базові речі, які жодного відношення до політики і до партії не мають. Тобто ми показували приклад в найгірші часи в парламенті, що довкола проблеми, яка була цим, можна об'єднатися і ухвалити рішення. Я вже сказав, що у нас всі фракції присутні в авторських колективах, і ви бачите, і тут от за столом практично більшість фракцій присутня, і в нас нема партійних суперечок. Ми, коли обговорюємо законопроект, нас заборонено слово «партія» назвати. То ми тільки про сміття і що з ним робити. Тому це дороговказ до того, що ми дійдемо згоди. І не лише сміттєпереробні підприємства, ми говоримо і про наведення порядку на полігонах, тому що так, як ми працюємо на полігонах, уже практично ніхто не працює. Це і сучасне сміттєпереробні підприємства, це і можливість завести різноманітні нові, так мати, нові методи, які є. Сьогодні, да, інвесторів багато, але інвестори хочуть, інвестори готові давати гроші. Але інвестори хочуть, перше, правил гри, інвестори хочуть співфінансування місцевого, і інвестори хочуть гарантії, що вони матимуть, ну, якби не просто правила гри, що ці правила гри не змінюватимуть, умовно кажучи, я б так сказав. Тому все, що стосується правил гри, це наша робота законодавства, щоб вони не змінювалися, це робота і парламенту, і уряду, а щоб місцева влада була співінвестором і треба гроші дати. Тобто, що і ми хочемо зробити цим законом, щоб вони мали гроші і виступали б співінвестором, чи допомагали, або послугу оплачували цьому заводу і так далі. Тому що це не малі гроші на сьогоднішній день побудувати європейського рівня, скажімо, там, сміттєпереробні підприємства. Ще, будь ласка, чому ви говорите? Якась модель, як має проводитися сміттєва? Як це має бути взагалі? Чи є якась модель, коли берете за основу? Дивіться, друзі, я би таким чином, якщо ви не проти, значить, це якраз у нас ж презентації і дискусії от вже 3 хвилини мусили йти в 10:30, тобто я вже, що стосується змістовних параметрів, мої колеги, я б щоб хліб не забирати, бо мої колеги презентують і відповідні законопроекти, і будуть і презентації того, як працює ця модель, щоб ми змістовні параметри того, як працює закон і схема, перенесли на круглий стіл. Якщо тут якийсь загального характеру запитання, давайте будемо відповідати, а потім перейдемо, будемо працювати. Немає.